Цієї неділі на Дніпропетровщині відзначатимуть світле свято Великодня. Урочистості у церквах у цей день традиційно пов'язані зі скупченням великої кількості людей та з використанням свічок. Проте Великдень не завжди проходить спокійно. Через недбалість та порушення правил безпеки можуть виникати пожежі. У 2018 році в області сталося 3 пожежі у культових спорудах проти однієї у 2017-му. Збитки від цих пожеж трьох в області склали 210 тисяч гривень. Врятована майна на суму 120 тисяч. Для уникнення надзвичайних ситуацій постійно перевіряються культові споруди. Забороняється категоричне скупчення людей біля евакуаційних виходів і на шляхах евакуації. Також евакуаційні виходи не мають бути закритими, а вогнегасники і листівки про правила поведінки повинні знаходитися на видних місцях. Наразі перевірено 443 культові споруди. За безпекою громадян слідкуватимуть 420 працівників ДСНС.